Ви дивитеся новини на Суспільному Закарпаття у студії Андріана Курта та Наталія Булаца. Вітаємо. 9 нових хворих на коронавірусну інфекцію виявили на Закарпатті методом ПЛР-дослідження. Про це сьогодні повідомив виконувач обов'язків голови ОДА Олексій Гетьманенко. Станом на сьогодні COVID-19 мають 205 жителів області. Із них 43 – це медичні працівники, 8 інфікованих – діти. 16 закарпатців одужали, 6 померли. Міжгірський район наразі єдиний із 13 в краї, де не зафіксували хворих. В Україні станом на сьогодні 6125 лабораторно підтверджених випадків коронавірусної інфекції, 367 пацієнтів одужали, 161 людина померла. За добу виявили 415 нових інфікованих. Першу зміну здали медпрацівники обласної клінічної лікарні в Ужгороді, які доглядали хворих на коронавірусну інфекцію. Про це розповів директор медзакладу Юрій Яцина. Четверо лікарів, 10 медсестер і санітарок тиждень не були вдома. Вони почергово змінювали одне одного кожні 4 години. Наразі очікують результати тестів, проведені методом ПЛР, аби повернутися до рідних. За словами Яцини, в обласній клінічній лікарні перебувають 17 хворих на COVID-19. Вони мають на даний час достатньо засобів індивідуального захисту, дезінфікуючих засобів, і вони мають дуже чіткий алгоритм як режимного об'єкту. Мається на увазі одягання засобів індивідуального захисту, їхнє роздягання, дезінфекція, душові кабіни і кімнати відпочинку. Ну, я рахую, що тут зроблено все на тому рівні. Дуже прошу населення Закарпатської області зменшить нагрузку на нас. То чим більше будете, чим краще дотримуватися карантинних вимог, тим більше ми зможемо допомогти тим людям, які зараз до нас попадають. Два адміністративні протоколи склали патрульні поліцейські упродовж великодніх свят на Закарпатті. Поліцейські патрулювали у містах та селах, говорили з жителями про рекомендовані обмеження, а також роз'яснювали, чому потрібно дотримуватися карантину. Про це розповіла речниця патрульної поліції в області Мар'яна Лошак. Нагадую, у п'ятницю, 17 квітня, комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій рекомендувала не виходити з дому до 6 ранку вівторка. Якою була ситуація на вулицях Ужгорода? Дивіться далі в сюжеті. Патрулювати поліцейські почали на площі Петефі, далі – на Театральній. Говорили із людьми, які не вдягнули маски. Без маски на площу вийшов ужгородець Олексій. Залишилось в машині, я не намагався заходити в магазини або бути поруч з людьми, тому я тільки прогулювався містом. На вулицю, каже Олексій, не виходить без необхідності. Але прогулятися щодня, я вважаю, що це хороша ідея. Я не можу сидіти щодня цілий день у будинку, тому вирішив прогулятися. Олександр маску з собою взяв та не вдягнув її. Карантину, розповідає, дотримується. Тому що хвилююсь за своє здоров'я, сім'ї, окружаючих людей. А оці вихідні проводили здебільшого вдома чи виходили на вдома? Да? Виключно вдома. Також патрульні перевіряли в Ужгородці документи, розповіла речниця патрульної поліції Закарпаття Мар'яна Лошак. Їх, нагадую, 6 квітня громадяни України мають обов'язково носити з собою. Також наголошують на важливості рекомендацій Регіональної комісії ТЕБ та НС про вжиття додаткових заходів з метою протидії поширенню коронавірусної хвороби COVID-19 під час вихідних та святкових днів. Патрульна поліція закликає обмежити краян пересування та перебування в громадських місцях без нагальної потреби не виходити на вулиці населених пунктів, утримуватися від використання власних транспортних автомобілів, а також відвідування аптек, продовольчих магазинів, автомобільних заправних станцій. За словами Мар'яни Лошак, на час вихідних поліцейські працюють у посиленому режимі. Збільшили також кількість автомобільних патрулів. Марія Лукей, Андрій Гісем. Новини на Суспільному. Цим завершуємо. Дякуємо, що були з нами. Наступний випуск дивіться сьогодні о 17:00.